Щит України у центрі Коломиї відкрили новий пам'ятник. Цього разу подарунок місту зробили бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади. Що він символізує, розкажуть мої колеги. Квітка Едельвейсу на щиті, а на фоні – вся карта України. Такий пам'ятник вояки, які повернулися з зони бойових дій, встановили в центрі міста своєї постійної дислокації. Символічним він є не лише для бійців, а й для усіх коломиян, розповідає міський голова. Вона дуже живуча квітка. Вона перемагає, вона росте на каміннях, і так ця бригада росте. Були сприятливі роки, були несприятливі для розвитку, але десятка розвивалась найкраще. І символізм основний, я би хотів, щоб ці значки, де виконували бойові завдання 10-та гірсько-штурмова бригада, наступне стояло от у того на самому краєчку. Я про це мрію, і я вірю, що десятка це може зробити. Єдність армії з цивільними. Василь Зубанич, командир 10-ї гірсько-штурмової бригади, розповідає, встановити цей щит України вирішили всім колективом, аби подякувати жителям Коломиї за постійну підтримку на фронті. Це дійсно показує те, що 10-та бригада тут, вже ні у кого ніяких сумнівів не виникає, що вона завжди буде захищати наш край, незалежно від ворога, від стихійного лиха, якщо буде необхідність, будемо надавати допомогу. І ще раз хочу повторитись, воно свідчить про тісну співпрацю народу і Збройних сил. Це те, щоб показати ворогу, що ми єдині, поки ми єдині, я хочу наголосити, він не зможе нас здолати. Те, що він зараз намагається розколоти наше суспільство зсередини. Нагадаємо, вояки 10-ї гірсько-штурмової бригади лише повернулись з війни, де 8 місяців захищали незалежність України.